Кросівка для бігу ASICS GEL Quantum 360. Проміжна підошва по всьому периметру оточена спеціальним гелевим матеріалом. Піноматеріал підошви і гель спирається на цільну жорстку пластину з ТПУ. Прозора пластикова пластина простягається від носка до п'яти. Гелеві вставки відповідають за підтримку і запобігають розплющенням м'якої проміжної підошви під навантаженням. Верх моделі має безшовну конструкцію. Він виконаний з інноваційного дихаючого стрейч-матеріалу Fluid Fit, що має різну зональну щільність і посилений зональними накладками в ділянках, які вимагають більше підтримки і фіксації. Міцний внутрішній п'ятковий стакан має зміцнюючу зовнішню пластикову накладку. Шкарпеткова область посилена зовнішнім ламінуванням. Міцна гумова підошва з протектором з HR гуму підвищеного рівня зносостійкості забезпечує щеплення і стабільність.